Вітаю вас, шановні любителі спорту. За декілька хвилин розпочнеться матч 7-го туру жіночої суперліги між Ужгородськими Карпатами та Київським Спартаком. Протягом всієї гри для вас працюватиме Анатолій Костюк та гандбольний експерт Юрій Буклак. Доброго дня. Доброго дня. Наразі. Давайте послухаємо. Да, команда, потім буде там. Під першим номером у Київському Спартаку грає Тарасенко Дарина, під другим Фурманець Олександр, під четвертим Крутько Олена, під шостим Шедевар Тетяна, під номером сьомим Бреус Маргарита, під номером восьмим Меркушева Кристина, під десятим Харламова Вікторія, під одинадцятим номером грає Козаєва Ганна, під дванадцятим номером грає Михайленко Ольга, під дев'ятнадцятим Білошицька Любов, ну і під двадцять першим номером грає Рибкіна Влада. Головний тренер команди Карбунар Майя, помічник порадник Константин, лікар команди Величко Ольга. Команда «Спартак» грає в червоно-чорній формі, а «Карпати» грають у салатово-чорній формі. Під склад команди, під першим номером Воронько Єлізавета. Капітан команди Яблонська Ірина. Під першим номером Воронько Єлізавета. Під четвертим номером грає Косик Олена. Під п'ятим номером Зубина Беата. Під сьомим Мелехрестова Анастасія. Під номером восьмим Тетяна Кеш пропускається в роль. І під дев'ятим номером грає Отра Яна. Під десятим Марина Лебедєва. Під одинадцятим Кот Дар'я. Під дванадцятим Шмітко Еріка. Під тринадцятим номером Компанієць Ірина. Під чотирнадцятим номером Миколович Іванна. Під двадцять першим Лозінська Анна. Під двадцять третім Чунгак Ніколь. І під 69-м номером грає Каганець Дарина. Головний тренер команди Петровський Борис. Помічник тренера Кіляк Андрій. Ще один тренер Антон Ван Бойскотен. І лікар команди Орван Іван. Президент клубу гандбольного клубу «Карпати» Олександр Гладила. Ну що ж, а поки команди ще готуються для оголошування ще суддів, делегат Федерації футболу України Юрко Василь, суддя Міщук Анатолій, суддя Рожков Валерій та секретар змагань Антоніна Тетяна. Що ж, наразі також хочеться відмітити, що сьогодні відзначається день народження Дарини Каганець, їй всього 21 років. Перед нею велике спортивне майбутнє. Бажаємо щастя і здоров'я. Вітають одна одну і буквально за декілька секунд уже матч розпочнеться. Юрій, розкажіть, який взагалі настрій на цю команду, тобто чи є фаворит, як? Я думаю, доброго вечора ще раз, шановні телеглядачі. Що можна сказати? На сьогоднішній день відповідно фаворитом цього матча є Карпати Ужгород. І я в цьому впевнений майже на 100%. Будемо казати від попереднього київського «Спартака», від цього легендарного залишилася, в принципі, одна назва, але я думаю, що з часом
я бачу потихеньку, там вони вже налагодяться справи, і потихеньку клуб вже і виграє в чемпіонаті України. І вже зараз недавно проводився Кубок Турчина, команда виступала. Так що я думаю, що з часом команда вийде на якийсь відповідний рівень. Якщо підніметься рівень українського гандболу, буде в гандболі добра конкуренція, добрі команди, більш-менш, то тоді рівень команд всіх підніметься. Ну а Карпати на сьогоднішній день, хоча хочу вам сказати, що дуже прикрі дві травми сталися, коли за збірну України грала представники Карпат, Тетяна Кильч, операція. Надія Воронова також операція. Це люди, які практично вибили на 3-4 місяці. Це дуже серйозна втрата для Карпат. Ну, але будемо старатися, що зусиллями інших гравчень буде все в порядку. Ну, перша атака у команди Спартака не вдалась. До речі, хочу, шановні глядачі, відзначити те, що Карпати зі Спартаком у цьому сезоні вже зустрічалися, це було в другому турі. Тоді Карпати виграли першого матчу 15-24. Наступного дня був рахунок 16-31 на користь Карпат. Так що сьогодні Спартак буде пробувати взяти реванш, ну і поборотися із лідером сьогоднішнього жіночого чемпіонату України. Тим часом Карпати розіграють комбінацію, Дарина Кот, не вийшов ні кидок, не підготовлений був кидок, я думаю, ну це перші секунди гри, так що команди мусять розігрітися, мусять трошечки площадку так почувствувати від того, і потім вже начнуть грати. О, чудовий кидок, але бачите, штанга виручила нас. Дуже багато в цій грі буде визначання, ну, гра воротарів. Ми знаємо, що на сьогоднішній день чудовий прохід, перемикоти до них, спочину вас, як то кажуть. Дуже багато буде значити гра воротарів, тому що, шановні глядачі, ви знаєте, що в сьогоднішньому гандболі воротарі, це так як все було, це 50% команди. Якщо грає воротар, відповідно, команди виграють. Тим більше хочеться відмітити, що цього сезону, та й минулого, Ірина Яблонська чудово стоїть на воротах, тобто вона допомагає. Я думаю, на сьогоднішній день це кращий воротар. Я впевненості можу сказати, що одна з кращих воротарів в Україні, а в сьогоднішньому чемпіонаті, регулярному чемпіонаті України, вона кращий воротар. Хочу вам сказати, що в команді Карпати, ми заговорили про Яблонську, вчора вона святкувала своє день народження, сьогодні святкує день народження Дарина Каганець. Ми з Анатолієм приєднуємося до привітань, бажаємо їм всього найкращого. Сподіваємося, що найкращим подарунком для них це буде перемога, чергова перемога в чемпіонаті. До речі, Карпати посідають перше місце у їхньому активі 20 очків, натомість Спартак посідає четверте місце і в їхньому тільки 8 очків. Тобто команда виграла тільки 4 рази за цей тур, але ну, за цей спочатку цього чемпіонату, але як вже повторюся, вже казали, це молода команда і не все попереду. От, а тим часом Спартак втрачає атакуючих, втрачає м'яч, вже Беата Цубина розпочинає швидку атаку. Скидка в лінії Івані Мегович. Жовта карточка. Ну, на сьогодні, якщо Карпати справляться з розіграючим Спартака Ручко, я думаю, все буде в порядку. Зараз знову Карпати атакують. Бачите, Кельч травмована, Воронова травмована, і місце розіграюче одержала Беата Цюбина. Але я, наскільки я знаю, що... О, молодець, бачите, побачила, що воротар відкрила ближній кут і пробила Іван Замигович. І бачите, от схеми атаки команди Карпат трошки міняються, в зв'язку з тим, що два провідні гравці дістали травму. Ну, тим не менше, Беата Цюбина не перший рік і грає, це вже безпечний гравець. І я так вважаю, вона універсальна, як Берсенточ любить казати. Гравець, вона може на будь-якій позиції відстояти, зробити ефективну гру. Ефективну гру, так. Ну, дуже вона непогано грає в захисті. Тобто вона фізично сильна і вже дивиться в знаки того, що вона пограла. Спартак атакує, от зараз треба дуже уважно грати з Рудько. Ручко, я хочу вам сказати, що сьогоднішню гру обслуговують арбітри дуже
так, поки атака йде. Ірина Компанійська намагалась прорватися. Судді сьогодні рефері, вони такі, будемо казати, судді Європейської Федерації. Я думаю, що якихось проблем з суддійством у нас не буде. Так що будемо дивитися гру. Дарина Кот виконує 7-метровий. Будемо дивитися. Штанга попала. Ну, нічого, вона вернула то, що попав. Однохвилинний тайм-аут практично на 5-й хвилині бере головний тренер. Має Карбонар. Напевно, треба щось змінити в грі для Майі, тому що вона бачить, що команді щось не вдається, щось не проходить. Чи це може перший мандраж, тобто перші секунди, чи не знаю, може якийсь інший зовсім. Одним словом, команда не виконує ті вказівки, які дав тренер, і зараз іде. Ну, Майя Кармура також, вона була чудовий гравець. Вона хороший тренер, я думаю, вона бачить помилки команди, гравців і хоче їм допомогти. Так само, я думаю, на руку цей Петровському Борису Анатолійовичу, він також, бачите, він говорить з командою, показує, що вони мають грати. Так само була мікротравма у нашої лінійної Івані Різінської. Але ми бачили з вами, що вона розминалася, так що я думаю, в потрібний момент вона вийде на площадку, але я бачу, що зараз її трошечки дають віддихнути, тому що будемо бачити, як вона йде. Тим часом в лінії справляється Анастасія Малекесцева, це наша вихованка, молода дівчина, яка... Так, я думаю, що це її нова, як то кажуть, амплуа в гандболі. Ну, я думаю, що, якби ще не так вона класно грає, не так вона відривається від гравців. Але я думаю, що з часом вона виросте в хорошу гравчиню. Також вона дуже гарно розвертає гравця. Бачить. Ну, тим більше, що дані фізичні в неї дані є. Дані фізичні є. Досить так жорстко не дають зіграти Козаєвій Ганні. О, і кидок Ручко. От Ручко треба справитися, тому що ця гравчиня може наробити проблем Карпатам. Треба заспокоїтися, грати свій гандбол. Я все кажу, і коли я коментую, що Карпати дуже важко все починають. Але то не ці Карпати, це Карпати вже 20 років підряд. Тобто це вже така свого роду традиція. О, чудово. Зараз також жовту карточку Ручко дістала. Попри порушення багато цибина. Дивіться, який чудовий випас. Гарно було зіграно. Ну, зараз головне відіграти в захисті. Шановні телеглядачі, я теж все розказую, що люба гра починається з захисту. Відстоїмо захист. От ми відстояли. От ми відстояли захист. Тим часом забила Харламова Вікторія під номером 10. Це другий гол у Спартака. Рахунок 3-2 на Скарпата. Якщо в нападі зараз наші зіграють, зможуть дірватися на два м'ячі, потім на 3-4. І так можна піти, і вже далі вже легше буде грати. Тим більше, що Карпати все ж таки, як-не-як, лідер чемпіонату. Да, о, молодець. Це демонстрація того, на що може Карпати. Чисто розіграти, стягнути гравця, і Ірина Кот пробиває. Да, вона навела гравця на воротаря, бачите, воротар не бачив, куди вона кидає. І це вже десь показує майстерність гравців. От зараз... Дев'ятиметровий штрафний кидок. Судді трохи да. Таке, що було, що не розібралися. Не розібралися, так. Ну, зараз будемо дивитися, знову атаку грає позиційну. От знову буде Ручко атакувати. От, бачиш? Ручко тримають, не дають. Вона дуже, подивіться, Ручко дуже, як то кажуть, бистрі ноги. Вона практично хороші напризки робить. І, ну, зараз не точно та страта м'яча, да. І вже Карпати атакують швидко. Іван Камегович на Беату Цубину. І вкотре Беата Цубина заміняє четвертий, п'ятий на сьогоднішній день. В цій грі п'ятий гол. Потихеньку відривається, 8-ма хвилина. Дуже приємно. Дуже приємно, що в Ужгороді знову, будемо казати, розпочалися ігри. Глядачі зібралися трошечки, да. Я думаю, ну сьогодні ще може, ой, такий неприємний. От подивіться, знову Ручко забила, бачите, дуже хороший гравець, росте у команди «Спартак».
потрібні в захисті з нею розібратися, та й буде все в порядку. А поки Карпати атакують, дівчата в центрі намагаються якось розтягнути, на якусь комбінацію витягти крайніх. Мович, Даринокот тримає, віддають. З 9 будуть розігрувати. Я думаю, треба атакувати пасивне ведення. Пасивне ведення. Компанійць вище воріт, вище перекладене, кидає. Ну, вони спішили, щось їм не вдалося. Ну, тим часом Спартак атакує. Козаєва Ганна, Рудько, Харламова. І намагалась перекинути. Дуже важко Ірину Яблонську обманути. Ну, що не варто тягнути, вона намагалась. Не вийшло. Анастасія. Крута картка. От бачите те, що я вам казав, як Анастасія Мелікеса фізичну форму хорошо розвертає гравців. І вона на собі може також робити 2 хвилини вилучення. Тобто, ну, ще трошечки їй не вистачає, тому що це нова для неї позиція, але ну, треба атакувати, робити атаку. Хто знає, може вже через наступному сезоні, там, через рік, вона поповнить лави збірної, тому що дані в неї всі є у Мелікесі. Тим часом Іван Камегович забиває знову ж таки прекрасний гол. Забігали захист. Я бачу, Петровський говорить щось недовольний командою, але кожен тренер десь якийсь робить свої команди. Я не знаю, коли тренер буває задоволений тим, як грає команда. Семиметровий, знову провалюється. Я не знаю, чого вони зустрічають. Не можна провалюватися так. Не розібрали зараз дівчата. Вийшла така ситуація. Семиметровий буде виконувати Козаєва Ганна. Лівий напівсередній гравець. Ну, будемо дивитися, як буде виконувати Козаєва штрафний. Ай-яй-яй, ну, повезло нам, повезло. А з другої сторони, з іншої сторони, це боку може Ірина Яблонська. Так, це заслуга воротаря. То, що не залетіло в ворота, це заслуга воротаря. Чи в штангу, чи в перекладину. Яна Готра вийшла в центр, тим часом Дарина Кот перекидує на Іван Комегович, вона кинула воротаря, не попала. Нічого, зараз повернулися в захист і Спартак розпочинає свою атаку. Ну, бачите, я казав, що початок буде важкий, 6-3, 11 хвилина. Не така-то сьогодні і проста команда Спартак. О, бачите. Тим більше, що Спартак грає в гостях. У них ще через це їм докладається складніше. Не зараховують гол. Пробіжка була, але... І одночасне порушення з боку Беати Цубини. Рудько. Бачите, Рудько. Я не знаю, чого не справляється з нею центр захисту. Вже, я думаю, Петровський внесе якісь корективи. Ну, подивимося, як атакують Карпати. Позиційна атака. От Цубина. Компанійць знову на Цубину. Атакувати треба. Потрібен і ход. Напевно, буде кидок. Це був не підготовлений кидок. Попала. Захист цього разу попала. Пробіжка однозначно. Ну і спокійно Спартак йде в атаку, Рудько, Козаєва, Білошицька, знову Козаєва, Рудько, Харламова. Ну треба розібратися в захисті. Харламова Вікторія, такий несподіваний, як для нашого захисту, гол. Хоча кидок був, я не скажу, що якийсь такий надпот. Бачите, міняє Яблонську, гра не пішла. Карпат, воротаря Карпат. Ми сподіваємося, у Вороньку Єлізавети піде все. Також молодий воротар, ще все попереду. А тим часом Карпати знову шукають шпаринку в захисті. О, зараз молоде. Ірина Компанійець.
Також ми вже чекаємо однієї кітків. У неї також була травма плеча, і вже поразили, досить довго відновлювалася. І вже треба від неї чекати кітків. Да. Ну, подивимося на Лізу Воронько, молодий воротар, 16 років. Знову Родько йде, отак кидає і гол. Гол знову Карпати пропускають. Тим більше, що я вважаю, що могли стягнутися якось, допомогти одна одній і не пустити просто Родько кидати. Да, бачиш, як трудно сьогодні Карпатам іде гра. Ну, мусять, нема Тетяни Кільч, нема Воронової, мусять вони. Судді показують, що була чиста гра, нічого не сталося. Швидко атакує Спартак, знову Рудько, пас в лінію. Меркушева намагалась, ну... Кот зав'язала, молодець. Христина не змогла розвернути, скажімо так, наш захист. Спішають спартаківці. Козаєва намагалась пробити. Лізовету вона змогла, Ліза молодець. І тим часом Іван Камигович. Сімиметровий штрафний. Бачиш, Кот не побачила, відкривалася Яна Готра, і вони не побачили. До хвилини вилучення, дві жовті карточки було у гравця. Зараз Яна Готра буде пробивати 7-метровий штрафний кидок. Шедевер Тетяну вилучила на 2 хвилини. Ну і дивимось на Готру, також юну нашу гандболістку. Можна списати, звісно, на недосвідченість якусь ще, але в такому рівні суперлізі потрібно вже забивати. Потрібно забивати, даже... Прикро, але гра продовжується, Карпати ведуть в один м'яч, рахунок 7-6. Хочу нагадати, що Карпати в більшості. Ну і вони мусять використати якось цю більшість на свою користь. Зав'язали зараз 10-го номера. Ну, я взагалі дивлюсь, Ганна, вона намагається, атакує. Іванка на голову перекидала пас, перекидує на Яну Готру, вона має шанс реабілітуватися. Намагалася не забити сімометровий, молодець. Ну, бачите, зараз був перехват, бистрий перехват. Питання в тому, що от є захист, зіграли в захисті, швидкий переход, і ми маємо гол. Дуже важко гра йде, 15-та хвилина. Але від цього глядачам краще, да. Тому що є на що подивитися, повболівати. Уважно, треба грати в захисті. О. Цього разу на ось кидала, але не змогла. Тим часом Кот зуміла, поборола за м'яч, отримала його і забиває. Два рази ми вже чисельну більшість використали. 9-6. Трошечки важкувато. Йде в Карпат, я дивлюся. Може, перерва велика була, була дійсно велика перерва. Як... Тут майже місяць не було ігор. Звісно, товариська да. Грає, але це трохи не то. Бачите, як... Воно чувствується і Спартака, і Карпат так само. Зараз Спартак грає в повному складі, всі на полі. Намагається комбінувати, Рудько не змогла дати пас. Ну, хочу вам сказати, що Карпатам по жеребкуванню Challenge Cup попався клуб з Португалії. Бачите, знову не заблокували. Це вже одна 16-та буде Challenge Cup. Зараз виходить Анна Лізінська. Значить, одна 16-та Challenge Cup, перша гра 9 січня відбудеться в Португалії, а через тиждень в Ужгороді. Так що також треба готуватися до цих ігор в Єврокубках.
на атаку Карпат. Багато Цибина, Дарина Кот, знову Цибина. Порушують правила проти Карпат. Анна Лезінська. Хочу відмітити, дівчина відновилась після травми невеличкої. Ну, побачимо, який вона в формі, як він вдасться. Якраз у неї пас. Це не метровий. Ну, будемо казати, захист лінії воріт, будь ласка, 7 метрів. Ну, антропологічні дані, дуже важко боротися з таким лінійним. Так, Анна, можна сказати, продавлює захист. Так, будемо дивитися, кот буде пробивати. Десятий м'яч в воротах, Карпати попереду. І зараз безвідпорний кидок. Воротарь гадала, один кут, вона м'яч залетів в інший кут. 10-7, 19 хвилина матчу. Бачите, як важко, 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 важко. Ну, я думаю, що дуже багато буде значити ще фізична підготовка. Це команди, це будемо бачити в другому таймі. Однозначно, хто краще фізично підготовлений при такій... То... Намагалась прокинути, але на місці Єлизавета. Швидко переходять в атаку Карпати. Беата Цибина намагається, віддала пас на компанієць. Ну, треба грати, треба грати. Треба було компанієць кидати. Вона хотіла зробити три кроки, але задержали. Відтягнути на себе захист, але не вийшло. Ну що, зараз знову продовжують атаку. Так, куди? Ну, треба атакувати, атакувати. Зараз буде пасивне ведення, треба атакувати. Ой, Анна знову перевела в Іванка, чудово виходить. Всі практично до Мерзінського збігалися, вона передала. Щоб втримати, втримати. Так, 20-та хвилина, 11-7. Ну, цікава гра, держить глядачів в напрузі. Не тільки їх, так, і нас також держить в напрузі. Знову позиційна атака. Ну, бачите, практично вся гра Спартака строїться, будується через Рудько. Дуже гарна розігруюча веде, виросте. Десь, може, було потрібно Борису Анатолійовичу взяти персонально? Ну, може і ні. Тим часом Яна Готра. Молодець. Ну, перехват Іван Кінеолович, швидкий переход в атаку, все. Це є, як то кажуть, це така кінок Карпат, якщо це нормально проходить, так що ми говоримо, зараз у нас вже 5 м'ячів розрив. Вже потрошечки команда пішла в розрив. Демонструє свою перевагу, да, свою да, вибору, да. Нав'язуючи. Ну, головне захист. Ну. Пропускають. Ой, Козаєва Ганна. Красиво пробили. Так. Слабенько сьогодні в захисті, не знаю, що сталося, і навіть з Беатою Цибиною. Я вважаю, Спартак проаналізував гру в другому записі, в другому турі і зробили висновки, скажімо так. Ну і сьогодні вони вже знайшли вихід на той захист. Чудово. Це чудово. Стягнула Миловича. Стягнула, копту вискочила. Це Карпат. Це швидка атака. Ну, знову треба відстояти треба. Намагається Рудько, намагається атакувати. На площадку вийшла Альона Косік. Подбор. Все. Ну, починається знову атака Карпат. Ну, не швидка не вийшлося, значить потрібно позиційно грати. Іде заміна, Маліка Анастасія уходить, виходить Дарина Кот. Да. Дарина Кот. Дарина, я думаю, виходить, так, кидок, так, вона кидає, Арсенточка вони, не випускає. Вони дуже сильні кидають. Ой, чудова скидка в лінії, але треба було Аня забивати. Не змогла. Так, це було красиво зіграно, ну, але в команді «Спартак» також в воротах стоїть воротар, так що також треба поаплодувати діям воротарів. Треба поаплодувати діям. Зараз так, команд, так. Дійсно.
тим часом, Козаєва Ганна намагається прорватися, але вже її в'яжуть. Як ми замітили, Гучко змістили на лівого півсереднього. Це не можна такі м'ячі пропускати, це воротар, це м'ячі воротаря. Вважаєте, що це була помилка? Звісно. Зараз однохвилинний тайм-аут. Крис Анатолійович бере 4 м'ячі відриву, але нестабільна ситуація, ще спокійно все може помінятися в наступні хвилини. Емоційно. Петровський розповідає, що робити. Ми сподіваємось, як... Дарина Каганець, вивити не пускає Дарину Каганець, також мікротравма, теж шкодує її трошечки ще. Ситуація така виходить. От сьогодні щось останні пару тижнів дуже посипалися. Треба аналізувати, чому сиплеться команда, може якісь є проблеми в процесі тренувальному, відновлювальному. Тому що дуже багато. Головні два гравці вибули для такої команди, це дуже багато. Ну, але є інші гравці, треба грати, треба... Є шанс у молоді показатись. Так, є шанс у молоді зараз показати. Закінчився однохвилинна перерва, тайм-аут. Як ви можете побачити, Ганна Мегоїс спустилась на правого і середнього. Вкрай пішла коси колено. Зараз вони знову будуть виводити на кидок Дашу Кот. Я хочу відмітити, у нас центральний постійно змінюється, Катерина Кота, компанія Цірина, там Іванка Догович ставала. Відповідно, це такий трошечки деструктив для команди Спартака, вона не може зреагувати. Тим часом не вийшов кидок у Дарини. Це також, я думаю, це знову не підготовлений кидок. Кидок треба готувати на гравця. Знову між ній попадає Ліза Воронько вже. Не змогла Курлама обійти гравця, тобто вона гравця зараз заграла. Ну і з новою можливістю Карпат продемонструвати той гандбол, в який вони грають. Ну, дуже вдало зіграв захист, вона підставилася. Чітко підставилася. Хочу відмітити, що протягом майже всього вже першого тайму Яна Гопра забиває чудовий гол. Якщо продовжити, хочу відмітити, що протягом майже всього першого тайму, як таких претензій взагалі до суддівської пари не було. Немає. А гра сама не є агресивною, видно, що гравців до одного поважають, грали вже не перший раз. Немає агресивного. Ну, я вам казав, дуже пара суддів, європейської категорії, вони вже посудили, ми побачили вже гандбол. Білошицька Любов намагалась спіймати на лівому краю, але в неї не вийшла ця атака. Лізінська, компанія в центрі захисту зовсім провалюється. Це не захист. Бачите, то Рудько, то Козаєва. Інколи там Харламов намагається. Тобто цих трьох гравців треба якось на них виходити, я не знаю, зустрічати раніше, щоб вони не могли розігнатися для кінця. Я вам хочу сказати друге, шановні телеглядачі. Навірно, ми з самого початку наших воротарів перехвалили. Воротарі не допомагають команді. Практично то все, що летить в ворота, є гол. Ох, молодець. О, це чудово було. Іван Камерович. Досвід дуже зіграв. До речі, свого часу він грав під керівництвом Майка Карбонара. Так, Майка Карбонара, так. І, напевно, вона чудово знає, як буде, так, що так. Будуть грати, і десь може могла підсказати. Знову розрив 5 м'ячів, 26-та хвилина. Знову Рудько в центрі. Козаєва. Не змогла. О, зараз молодець. Воронько вибрала добру позицію. Іванка. Ну, вони одна другі помічали. Бачите, лінія і лінія. Не порозумілися. Лінія зараз помішала Іван Цимагович Мілікецева заграти і закинути нього.
може бути Мелекесова, думала, що вона отримає пас, тобто заграють двоєчку. Ні, там їй треба було просто стати і стояти, а не під удар. Пощастило Карпатам. Так. Швидкі атаці, Іван Камегович. Такі чоловічі, гарно. Це подобається глядачам. Такі хлопці. Так. Ну, щось мочив, вже розорив. Тим часом заміна у київського Спартака, замість Білошецької Любов на лівий край виходить. Рибкіна Влада. Не прийшла атака Спартака. Карпати Мелекесцева, що не змогла спіймати м'яч. І, знов втратила. Ну не можна робити такі дитячі помилки. Я розумію, що хотіло би зловити м'яч одною рукою, але ще такої майстерності нема. А якщо б рахунок був там один м'ячик, це все треба виловлювати. Ну, мені здається, за іншу руку притримували трохи. Ну, але ж з іншої сторони треба вириватися, значить, тоді отримувати. Мегович. Віддавала пас на Яну Готру, попала в ноги. Кот. Посується між собою, намагається розтягнути якось. Та ні, знов не підготовлений кидок. Бачиш, чи можна було продовжити атаку? Уже всі бачили цю атаку. Не можна її робити постійно. Треба було продовжити далі на лівого півсереднього. Тим більше, що я бачив, там компанія вже готувалася. Так, вже готувалася до кидка. Півтора хвилини залишається. Я десь бачу, я вже вам казав, що новий амплуа Мелекесової. Козаєва Ганна чудово прокидує. Судина взагалі не зреагувала на цей кидок в захисті. Дуже погано сьогодні Карпати грають. Вони пішли за корпусом. Дуже погано. Якщо зрівняти матч, який був з Галичанкою у Львові, то на сьогоднішній день тоді був ідеальний захист. Зараз в захисті практично команда не грає. Іван Камегович, надарений ход, компанієць, знову на ход. Ход не кидає, переводять на Яну Готру, яка Це вот так має гратися, розумієте? Незважаючи на якусь таку складну атмосферу на майданчику, тому що всі намагаються, без переживаємо, але рахунок 17-11 на Польська. Будемо бачити другий тайм, там буде. Нарощують наші. Для того, щоб легше вже гралося в другому таймі. Десять секунд до кінця. Зараз буде кидок, треба дуже уважно бути. Молодець. Не дуже був кидок, не підготовлений. Намагалась. Іванка, так? Ні, це Альона. Класик. Ну, шановні телевичі, 17-11, 6 мячів розрива. Важкий перший, так? Будемо дивитися далі. Будемо бачити. А тим часом ми йдемо на рекламну перерву. Шановні глядачі, не залишайте канал, тобто дивіться. Ми продовжимо через декілька хвилин. Так. Шановні глядачі, любителі спорту, гандболу, ми вас вітаємо. Ми продовжимо матч. Тобто в сьомого туру жіночої суперліги між командами Ужгородськими Карпатами та Київським Спартаком. Тобто перший тайм завершився з рахунком 17-11. Ну і зараз Карпати вже трохи з відривом, обдумавши все, отримавши всі настанови тренера, будуть намагатися довершити до логічного кінця цей матч, перемогти. Побачимо, ніби по складам нічого не змінилося такого. Карпати атакують. Компанієць не виходить. Не підібрала. Ну,
Ну, а поки йде перші атаки, поки Гручко не вийшло, так. Поки команда, ще можна сказати, знову розігрівається в другому таймі, я почитаю склади команда. Отже, Карпати Ужгород, це перший номер Воронько Єлизавета, четвертий номер Косик Олена, п'ятий номер Цубина Брата, під сьомим Мелекесцева Анастасія грає, під дев'ятим номером Готра Яна, під десятим Лєбідєва Марина, під одинадцятим Дар'я Кот, під дванадцятим Шмітко Еріка, під тринадцятим Компанієць Ірина, під чотирнадцятим Мигович Іванна, шістнадцятий номер капітан команди Яблонська Ірина, сімнадцятий Ворно Надія. Це не метровий штрафний, 2 хвилини вилучений. Сьогодні не грає, травми вже повторювались. Під 21-м номером Лизінська Анна, під 23-м Чудак Ніколь, і 69-й номер Каганець Дарина, в який сьогодні день народження, ось свій 21-й рік. Ну, тим часом 7-метровий. І 2 хвилини вилучення заробила Беата Цюбина, зараз будемо дивитися за 7-метровим. Забиває 18-й. Невідпорно був закинутий м'яч. Зараз 18-11 і Карпати грають чисельні більшість. Головний тренер Карпат Борис Анатолійович Петровський, помічник хім'як Андрій, Антон Ван Бойсхотен та лікар команди Горват Іван, президент клубу Олександр Олександрович Ледида. Склад київського «Спартака», під першим номером грає Тарасенко Дарина, під другим – Фурманець Олександра, під четвертим – Рудько Олена, під шостим – Шедевар Тетяна, під сьомим – Бреус Маргарита, під восьмим – Мекушева Кристина, під десятим – Харламова Вікторія, під одинадцятим – Козаєва Ганна, під дванадцятим – Михайленко Ольга, 19-й номер – Білошицька Любов, і 21-й – Рибкіна Влада. Тренер команди – Карбунар Майя, помічник, порадник Константин, лікар команди – Величко Ольга. Пасивне ведення зараз, треба прокидувати, кидати. Можна сказати, активно команди почали, тому що вже і вилучення, і 7-метровий був. До речі, вилучили були Харламову Вікторію. Ми трохи недобре сказали. Рудько намагалась кинути через гравців. Кутовий. Будуть розігрувати кутовий. Пасивне ведення держиться, буде кидок, треба просто його заблокувати. Маркушева Кристина намагалась прорватися, але кидок не вийшов, все в рамках правил. Беата Цубина. Треба забивати, такі м'ячі треба забивати. Також не забиває, Михайленко Ольга зіграла чудово, тому що сам на сам вона випрямила. Я не розумію, як такий м'яч можна не забити, що вже потрібно краще. Якщо б це не забила, ну, будемо казати, десь молодший гравець, Беата, оскільки років погравши. Ну, ми не забиваємо, нам забивають. Козаєва Ганна забила 12-й гол. Спартак ще все проіграє, тобто 6 м'ячів відриву, Карпати можуть і далі пробити. Ох, Віра Ганна молодець, зараз Яна Готра забиває 19-й матч. 19-й ворота Спартака. Дуже Спартак обучені дівчатка. Подивіться, всі підступні китки з відскоком від підлоги. Дуже важко воротарю реагувати на такі китки. Молодці. Порушили наші дівчата. 7-метровий, так штрафний. Добре, що без вилучення. Тим часом Меркушева Кристина йде виконувати 7-метровий. Ну, побачимо. Надія на Воронько. Так, подивимося. Воронько, Аліза і Меркушева. Бачимо на дуель. Ну, це біда нашого воротаря. Піднімає ногу. Не потрібно було піднімати ногу. Підловила її Кристина. Десь вичікувала момент, коли воротар просто помилиться, як буде.
Ну, треба атакувати. Десь я собі думав, що другий тайм вже легше буде тримати хату, але насправді ми бачимо, що все рівно тримається така інтрига. Тобто... Зберігається інтрига. Недобре віддала Котову, Цибині в ноги. Ну, Спартак атакує. Швидко не вийшло. Добре, молодці, дівчата десь повернулись. Намагається грати через край, але все ж таки у Спартака більше всі м'ячі вони закидують через центр. Так, через центр. Практично через центр йде гра. І вже, я вже думаю, що вже було потрібно розібратися трошки в захисті. Ну, зараз лінійний гравець, зараз зав'язаний. Ну, зараз добре в захисті зіграли. Дуже уважно на руку, дуже на б'ючого ігрока. От знову, бачиш? Тим часом. Піднімали судді, що вже пасивна гра, так. І дівчата, видно, викинули, не підготовлено, викинули м'яч. І Карпати мають змогу атакувати. Меликесова насисіє на м'ячі. Ну, Меликесова теж треба було відірватися від гравця. От її ще дуже багато, так як я вже казав, нове амплуа, і дуже важко грати там. Дівчата намагаються, шукають себе місце. І зараз це нормально. Такі потрібні безпеці. Мають виводити заднього гравця, який випригнув там чи з опори і закинув. До речі, хочу відмітити, Карпати не грають 5-1, тобто не дають переднього гравця. Не дають. Я 6-0 захищаються. Так, ми сьогодні 6-0. Не міняє Петровський схему захисту, 6-0 грають. Подивіться, з таким високим ростом. Незадоволений, тому що вона вийшла на 4 метри вперед. Навіщо виходити воротарю, який має 1,92 роста на 4 метри вперед? Тим часом заміна в Карпат, Кот замінює Косик. Олена буде грати на правому середньому, тобто не змогла зараз брати себе навіддати чітко пас, тобто помилилась. Але все одно Карпати зберігають м'яч в себе. Два ведення, ну знову дитяча помилка. Хочу відмітити, що Карпати останнім часом іграли, коли в атаці, вони грали із ще одним польовим гравцем, тобто сьомим виходило так. Ну, це коли виходила Воронова, але зараз її немає. Немає. Взагалі ми бачимо, що трошки помінялася тактика у команди. Намагається по-іншому іграти трошки Карпати. На гравця підставила Смутько, досвідчена, ну, що сказати, вона молодець, але Меликесова могла побачити, тобто, і зреагувати на цей. Да, сьогодні дуже важко Карпатам, я не чекав такої гри від Карпат, чекав трошки більш кращої гри, ну, важко дуже. Зайва. 2 хвилини вилучення. Так, все правильно. За шею. Все правильно. Треба потрібно грати руками, ногами при захисті, а не руками. 2 хвилини вилучення. Олена Косик. Ну що, меншості Карпати. Зараз потрібно якось активніше, не залишати вільні місця. Втрачають Спартак. Не втратили все ж таки м'яч. Поборолась Вучко. Втратили і поборолась. Тобто витримав. Спартак грає. Їм легше, їм більше. Ну, знову погано зіграла ворота Воронько, тому що... До речі, забила 21-й номер Влада Рибкіна. Дивишся, врачи. Так, колися грачі на Карпат. Будемо дивитися, як розіграють Карпати. Рахунок 20-15. Дуже важко йде гра. Карпати намагаються, шукають справа. Ну, їх менше зараз вони пасивне ведення. Тим більше пасивне ведення підіймає суддя руку.
в'яжуть. Не дають кинути компанії, підготуватись до кидка. Знизу це не кидок, це не кидок. Неорганізовано, можна так сказати. Так. Дивіться, практично 5 м'ячів різниця, і атака Спартака, вони в більшості. Подякуємо Ручко за те, що кинула мимо ворот. Карпати не поспішають, ще 20 секунд вони будуть в меншості. Так, випускає Лізінську, тому що Мілікесова практично повністю вибула з гри дуже і важко, я не знаю чого. А, до речі, Анна вийшла на центр, а не пішла в лінію. Тобто це ще один такий свій момент. Ну, зараз у нас виходить п'ятий гравець. Так, Анна змістилась в лінію. Ірина Компанієць обіграє, але в'яжуть її, не дають її кинути. Тобто воно повинна була вже тобі грала кудись перевести, тобто чи вліво, чи вправо, там може по ситуації дуже дивитись. Дуже важко йде гра. Бачите, 11 хвилина закінчиться. Ми не можемо забити. Цього часу забила Карпати, забила тільки три. Так, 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 так. За 11 хвилин. Судді свиснули неправильний заслон лінійної. Там, напевно, боролась. Схвалила. Схвалила в захист. А тим часом знов Рибкін. Знов. Вдається якось Спартаку розтягнути наше, просягнути з лівого краю, забити. Дуже важко. Прикро, могли по-іншому зіграти, не дати робити. Ну нічого, ще грати, 18 хвилин, це цього часу вдосталь, можна його утримати. Ну, атакувати треба, не останавлюватися. Була хороша позиція зараз для атаки. Бачите, як то Ірина Компанієць, то Дарину Кот просто в'яжуть на 9 метрів, не дають її. Дуже гарно грає. На сьогодні дуже гарно грає в захисті. Семиметровий штрафний. Ми будемо дивитися, як буде зараз виконувати. Що можна сказати? Тримають нас на прузі? Так, тримають на прузі. Мені дуже дивно на сьогоднішньому матчі дуже погано в захисті грають Карпати. Ну і семиметровий штрафний виконала Кот. Молодець, Кот. Все ж таки тримають цей такий передет в 5 м'ячів. Ну, будемо дивитися, як Спартак буде атакувати. Намагаються знову в центр, центральні гравці намагаються якось розтягнути. Не вийшла пас в лінію. Дві хвилини вилучення у Мілікесова Анастасії. Вийшла на заміну і удержала 2 хвилини вилучення. Можна було уникнути, я вважаю, цього можна було уникнути. Більше їх там була не одна, і цього можна було уникнути. Зараз зіграла. Спартак пробує розіграти більшість, і їм це вдається. Знову. Не треба виходити воротарю так далеко. Але погодьтеся, Юрій, що витягнули, красиво витягнули Спартак. Дав можливість пробити в Лукняні. У мене таке перечуття, що частина гравців Карпат грати не хоче. Зовсім практично не борються на площадці. Елементарні помилки. Ну, бо ж не справляються із тими нервами, з переживанням, яке є, якби там не було. До речі, це останнє. Це був не пас, це був дуже поганий пас у лінії. Я не розумію, чого давати такі погані паси.
отримали, змогли наші дівчата тим часом, атакують. Яна Готра. Молодець, сьогодні Яна Готра. Я думаю, вона участку волі забила Закарпатті. Молода гравчиня також, і 18 років. Хоч із 7 метрів не змогла забити, але далі далі, скажімо так, тим часом змогла від Казаєвої утримати Воронько, але далі не дали. Точніше, далі не справилася захист, не підібрали м'яч. Хочу відмітити, що це передостанній матч вдома, тобто далі наступні тури Карпати доведеться грати на виїзді. Це і шостий тур, який перенесли через гри збірної. Будуть грати з Економ університетом і потім перед самим Новим роком Зіпрям. Карпати грають в повному складі. Бореться Дарунко, проривається якось. Половина другого тайму зіграна. Та ні, це знову не підготовлений кидок. Не можна так. Прийшла атака, проходить. 2 секунди атаки, і треба, вони роблять кидок. 16-та хвилина, 22-18. Карпати все ще попереду. 4 м'ячі. Ну, перед цим було 5, зараз 4. Тобто дівчата вони десь щось дають, щось не так. Молодець, Воронко. Знову підбор не робимо. Воротар зараз непогано зіграла, треба було підібрати м'яч. Воронко стягує направо. Суддя піднімає пасивна гра. Знову Воронко, молодець, справляється. Цубина атакує, компанієць. Готра. Готра, компанієць. Готра могла атакувати, але трошки побоялися. Трошки не хотіла брати на себе так відповідальність. О, давайте, дівчата, розігруйте якусь комбінацію, щоб ми бачили гол. Цубина, хлопці, компанії. О! Дуже потрібно мяч. Дуже потрібний м'яч, однохвилинний тайм-аут бере. Має Карбонар. Знаєте, так на прузі нас держить. Матч уже давно. Такі матчі не були в Ужгороді, щоб так тримали в напрузі. Мені здається, що навіть матч з Галичанкою у Львові так не держав на прузі. Щоб так от. Тут також хочу відмітити, що якщо порівняти гру команд, то Карпати, якщо не рахувати цей момент, що вони більш швидкі переходи роблять, то гра дуже схожа. Так. У дівчат досить схожий в одних і в інших, так що ми дивимося на красивий гандбол, незважаючи на те, що Карпати лідер чемпіонат на першому місці, а Спартак на четвертому місці. Тобто десь це ще зараз не відчувається. Так, я хочу сказати, що на сьогодні в зв'язку з тим кажу, що ще раз повторюся, що практично вибули три гравчині. Бачите, навіть Дарину Каганець не випускає, була мікротравма, береже для слідуючих матчів. Головний тренер, дуже важко сьогодні. Виходить Дарина. Випустить Дарина Каганець, вийшла. Ну, поки перерва, також хочу відмітити, що на сьогоднішній грі зібралося багато глядачів. Серед них бачу Віталія Лісовича Ерфана, начальник управління молоді спорту Закарпатської ДА. Якого сьогодні день народження. Хотілося б його привітати. Тобто ця людина ніколи не відверталася від Карпат, тобто робить, допомагає всім, чим може, до сьогоднішньої влади. Ну що ж, Карпати в захисті, Спартак атакує. Гра відновилась після однохвилинної перерви. Козаєва, Рудько, знову Козаєва. Дівчата хоче вивести на кидок. Так, зараз компанія добре зіграла, зав'язала.
Треба трошки пожорстче грати в захисті. Зустрічати. Виходити на 9. От те, що зараз робить Барона Кот. От вона зустрічає, не дає його зіграти гучку. Ну, тим не менш, бачиш, ну як так можна? Зустріли і все. Як так можна? Центр практично. Не пройшло хвилини. Зараз Ігоря Садатович бере однохвилинний тайм-аут. Не сподобалось йому щось. Різко не сподобалось. Якщо він так одразу вирішив взяти, то хвилинний тайм-аут. Незадоволений. Ну, ми бачимо, що щось не йде. Щось я дуже важко. Важко, що сьогодні не йде. Чи так, вони... Може недооцінили суперника, може бути і таке, може десь є. Трошечки вже почали, як то кажуть, зіркова хвороба, ми виграли Галичанки, ми там члени збірної України і так далі. І от маємо результат. Команда... Надіюсь, все ж таки, що воно не так. Надіюсь, може не так, але... Більше те, що два гравці таких основних вибрали складу. Горного, повторюсь, Тетяна Кеч. І, напевно, це дається в знаки, тому що дівчата десь не на своєму місці грають. І щось їм не дається. Це видно по реакції Бориса Анатолійовича, який так активно коментує їхню гру. Часу ми бачимо компанієць в центрі, зліва Каганець, справа півсередньому Дарина Кот. Каганець, ой, скидувала в лінію, але Аня не побачила, видно, цей м'яч. Це не добра була скидка, це погана скидка була. Ніна не очікувала, я так розумію. Добре, що не зазнала травми Рудько, все ж таки хоче суперник, але не хочеться, аби спортсменки отримували травми на полі. Намагаються не дати залізти грати, пасуватись не дають. Ну, це правильно, дуже добре Лізинська, треба було забирати м'яч. Оце судді помилилися в цьому випадку. Дівчата розіграли зі Спартака, так. І Анна могла забрати цей м'яч спокійно. Не дають кинути. Дев'ять, не дають кинути наші карпатівки. Довго вже атакують Спартак. Ой, добре, Яна Готра. Ви поборолася за цей м'яч, зараз перевела на компаніст, але все ж таки. Меркушева Кристина, вилучається на 2 хвилини. Карпати зараз в більшості, як зараз збільшувати відрив, скажімо так, тому що осталось вже 10 хвилин грати у цьому поєдинку. Побачимо, що зможе Спартак і як зараз захищатись наші дівчата. Рудько. Да, треба в'язати, треба не дати заграти. Так само. Потрібно було з перших хвилин насправді в'язати і не давати їй грати. Ну, будемо дивитися, як Спартак атакує. Знову Рудько атакує, знову не дати. Дуже швидкий ног. Ну, це воротар не сміє такі м'ячі пропускати. Воротар мав брати. Щось судді якийсь технічний момент показують. Зупинили гру, там не пішов відрахунок секунд на табло гравцю, якого видалили. Ну, тим часом рахунок 24-20. Знов ці 4 м'ячі і 10 хвилин, 15 секунд ще грати в цьому поєдинку, знову повторююсь. Напружено, дівчата, видно, що дівчата вже переживають, щось не вдається. Трошки міняє Каганець Дарину. Цюбина виходить в центр, показує відразу, яку комбінацію будуть грати. Складно йде їм ця гра. Та не потрібно цієї скидки було, треба було віддати Кот м'яч. Так, там Кот могла набіжати і спокійно
закинути м'яч у ворота. Компанієць Кот, Мигович. Красиво. Красиво, Мигович. Мигович на підкову позицію. Мигович, рамка розігналася. Збільшує рахунок. Ще хвилину у більшості грати Карпатам, тобто вони зараз мають максимально зіграти в захисті, не дати. Мілікесова знову чуть не одержала, дві хвилини вилучення. Чуть не витримала. Дуже-дуже важка вона. Дуже важка, дуже важко грає ногами, лише руками. Знаки на ній цей матч, тому що видно, що бізнесичні дівчата, наші карпатські та Субина, не так переживають, тобто вони вірніше і грають. Ну, а тим часом Воронько молодець, стояла в потрібному місці, в потрібний час. Цюбина в штангу. Та ну треба двома руками ловити. Чого одною рукою ловити? Мигович могла зараз. Я не розумію, знову такі, от виходить сам, чисто виходить, не забивати. Ну таке вже. Ну як тоді можна вигравати, якщо не забивати чисті м'ячі? Це якась, я знаю, непідготовлена чи розсіяність, чи щось. Ну не знаю, що з командою твориться. Ці хвилини матчу. Так, ці хвилини. Почали непогано, там десь було щось складно. Та навіть цим мячів розрив був. Ну, я думаю, що більше всього йде недооцінка суперника однозначно. Тому що ну, не можуть так Карпати, навіть при відсутності двох гравців, ну, так грати. Досить, будемо казати, грайте досить безобразно. Навіть говоримо про те, що Карпати нам кажуть рідний клуб, але досить воно таке безобразно. Ну, Спартак молодці, я хочу відмітити, що вони користуються помилками. Помилками, так. Карпати і забивають голи, молодці. Тримають. Зараз треба судді. Ну, це Воронько вона спіймала, це м'яч відбило, точніше, на. Ну, це був слабенький кидок. Знову помилка. І так само помиляється Бреус Маргарита. Ну, не спіймала м'яч, вдарила коліном. Іванка Мигович. Попри те, що її тримали, їй не давали кинути, вона забиває. Вона зреабілітувалася після тої помилки, яка була. Зараз вона чудово тримала цей м'яч і забила. Я думаю, це якщо ще продержиться дві хвилини, то, звісно, ми цей матч виграємо. Але виграли дуже важко, дуже важко. Ну, не забігаємо наперед, тобто ще йде матч, дивимося. Ще, будемо казати. Ще 6,5 хвилини так. І рахунок. 6 м'ячів, так якби і много, судді стане з іншої, ще можна все. Судді показують, що дуже активно грають в лінії. Там, тримають і не дають, воно десь порушуючи моментами, так, правила. Рибкіна знову красиво отримує пас і пробиває. Не дають наші. Помилились наші захисті. Ну, це теж так само помилка Воронько. Я думаю, що такі м'ячі вона має брати. Знову дивимося атаку Карпат. Ну, хочу відмітити, що як Ірину Яблонську замінили, то все Воронько стоїть, тобто зміни ніяких не відбувається. Не втрачають наші м'яч, все добре, знову продовжується атака, хоча вже потрібно десь їм щось придумати, якось вивести на кидок. Яна не змогла. Думаю, я розумію, там їй трохи мішали, але вона мала якось по-іншому, я так розумію, кинути. І тут помилка. Так повезло, і тут помилка була. Ось ще раз демонструю, що попри наші перші коментарі на початку гри, зараз гра рівна. Незважаючи на рахунок, гра рівна. І Спартак демонструє увірену гру, хоч помиляється. Молодці. Команда на сьогодні мені сподобалася. Дуже організовано грає в захисті. Чесно говоря, я не чекав. Не чекали, так? Ні, я не чекав такої гри. Це чудово. Так. Глядачі, які зараз дивляться онлайн і
потім повторі. І глядачі, які зібрались на трибунах, всі вони дотримують гандбола. Позитивні емоції, так, тому що як би там не було. Тим часом кот на Мегович. Мегович знов на кот. Мелікеса намагається розвернутись. Втікла вона від захисту, вирвалась, але... Ну, це нова атака, був кидок по воротах. Могла зараз збільшити відрив. Ну, бачите, знов нема реалізації. О, зараз був підступний кидок. Будь ласка, ударив від кидок і м'яч залив цю вороту. Все, дуже підступний кидок. Ольга Михайленко не змогла просто відреагувати на цей м'яч. І гол 27-21, 26 хвилина зустрічі. Спартак атакує, Козаєва проривається і 7 метрів. Я не знаю, як її не спіймали три гравці. Що робить Мелікецева, що робить Лебедєва в цьому, я от не розумію. Зміна воротарів, Ірина Яблонська виходить. Ми побачимо. Козаєва Ганна виконує 7-метровий. Добре, Яблонська, добре, Ірина. Зараз вона виручила команду. Додає впевненості команді. Ну і можна сказати, ставить десь таку ще не крапку в цій грі, але вже ми бачимо, що Карпати все ж таки вийде перемогу з цієї гри. Тим більше Марина Кот чудово атакує, виходить. Сама велика заслуга тут Іванки Мегович. Вона практично стягнула двох гравців на себе. І Кот красиво так виконала цей кидок. Збільшує відрив, тобто це вже 7 м'ячів, 28-21. Бачите, Спартака вже не виходить, тобто вони вже десь розуміють, що все це кінець гри. О, Мелікеса, 2 хвилини. Знов бачиш, дуже важкий ігрок. Бачиш, ногами не працює, руками, знову коли не вийде. Не встигла, вона не встигає ще за Рудьком, а в цьому моменті ми бачимо, на 2 хвилини вилучили їм. 2,5 хвилини до кінця зустрічі. Рудько, Козаєва, знову Рудько. Намагається обігрувати на Козаєву. Дівчата шукають себе місце, намагалась кинути Харламова Вікторія. Вікторія Яблонська відбила м'яч. Ну, ми бачимо, що у Спартака Київського також заміна, тобто помінялись воротарі замість Михайленко Ольги, вийшла Тарасенко Дарина. Побачимо, як вона чи зуміє якось зупинити Карпати вже на ці останні хвилини. Мегович, Кот, компанієць, знов Кот. Кот шукає, куди би віддати, аби до резонати. Зготра, Кот, компанієць. Я забере, ну то вже давним-давно рука стоїть, і гравці не бачать цього. Мали вони кидати вже, навіть не підготовлено мали так, кидати, треба було. Вдруг би вийшло закинути. Ну, ці дівчата хоч і в меншості, але стримують цю атаку. Рудько, Козаєва. Рибка на заступ. Стала в зону, заступила. Ну, спокійно осталось, залишилась хвилина. Карпати можуть зараз спокійно забити гол і далі відстояти. Так, остання хвилина. Будем казати, виграли, трошки вимучились, досить такою грою. Гра складна, напружена, тупий рахунок. Зараз рахунок великий, але гра дуже складна. І бачите, от в останніх секундах уже не виходить. Куди? Намагається красиво зіграти наші дівчата, але недобре віддала Лебедєва Марина. Ну, я не розумію, кому вона віддавала, хто там мав грати.
це вже, напевно, остання атака в цій грі. Побачимо зараз. Спартак атакує. Ну, гра видалась. Ой, не змогли. Не змогли, так само не змогли у дівчат. І 6 секунд. 5. Нелекесова. 7 метрів. Останніх секундах. 7 метрів. І 2 хвилини вилучені. Так. Вилучили Рудько. Мелекесова заробила, буде виконувати цей останній 7-метровий. Ну що, шановні телевізійці, важкий був матч. Перемогою вас. Будемо чекати завтра кращого матчу. Забила. Забила. Я не знаю, як вони підтримувати з перемогою у цьому самому турі. Це перша гра з вами. Друга рахунок 29-29. З вами були Анатолій Костюк. До завтра, все найкраще, до побачення.